Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я зараз скажу, вирішив використовувати мікрофон для чергових відео. Подивимося, чи буде краще звук. На жаль, звуки з вулиці будуть заходити, тому що відкриті вікна, дуже жарко. Сьогодні 42 градуси обіцяли. До речі, зараз я подивлюсь, скільки. 107 по Фаренгейту. От зараз я записую 107 градусів по Фаренгейту. Ну, на жаль, в мене тут в Фаренгейтах показує. Можна потім в інтернеті перевести, скільки це буде. От. І сьогоднішнє моє відео я починаю з ширини вулиці. Можете подивитися, яка ширина вулиці. Це вулиця, по якій майже ніхто не їздить. Тобто це житлова зона. Жила зона, як правильно сказати. От. Ну, тут у них є такі residence area називається. Якщо уважно придивитися, ну і наліво-направо теж така вулиця, ладно, не буду крутити, бо не поверну. Така ж сама широка. Якщо подивитися на дорогу, так, не заважай, на асфальт, то ніяких цих розміток немає. Це якраз саме вказує на те, що це дорога в житловій зоні. Другий, ну це недолік, я вважаю, ось така ямка. Як бачите, це старі дороги. Ось ми перетинаємо стару дорогу, яка зроблена випуклою. Тобто посередині вона вища, ніж по бокам. Знову ж це така ж сама випукла дорога, але це вже з розміткою, вона широка. І мені треба пропустити всі автомобілі зліва і справа, а потім поїхати. І знову ж я заїжджаю на дорогу житлової зони. Бачите, яка ширина? І перехрестя, які я проїжджаю, теж з такими широкими дорогами. Ну, коли знак стоп є, то, звісно, малюється це стоп, букви і розмітку. Як кажуть, їдемо далі. Ось такі широкі дороги. І це не випадково. В США їх планують. Тобто, якщо подивитися на карту зверху, на оцю ділянку, де я їду, то дороги паралельні і перпендикулярні. Ну, ви самі, мабуть, бачите по перехрестям. Пряма дорога, я їду прямо по прямій дорозі. І так само ті, які я перетинаю на перехрестях, теж вони прямі. Ну, в основному, ясно, десь там буває, що щось якось повернула дорога. А так вони жорстко прямі. Що теж мені нагадує соціалізм. Тут довго не думали, нарізали вертикальні і горизонтальні вулиці і катайтесь собі. Знову таки, це я перетинаю широку вулицю. Честер Авеню, вона з розміткою, хоч така ж широка і ще ж більша. Особливість вулиць США, що на ній повно знаків стоп. І майже ніколи немає знаків «Уступи дорогу». Тобто вони є, і я інколи їх зустрічаю на дорогу, то ось вони попадаються мені. Але, скажімо так, на 1000 знаків стоп один знак уступи дорогу. Так, зараз ми виїжджаємо на Edge Street, що теж достатньо велика. Так, треба тільки подивитися, де ці машини їдуть.
незручність цих стопів в тому, що коли виїжджаєш от на таку вже з розміткою дорогу, а тут основна виходить, можна довго чекати. Тут я мало чекав, що сьогодні вихідний, а в робочий день можна 5-10-15 хвилин чекати, поки тобі дадуть можливість проїхати. Знову ж таки, заїжджаю в зону жилу, і ось така широка дорога. Хоч вона тут, здається, трошки менша. Може, за того, що машини стоять багато. Але завжди отак можна тут стоять, ставити машини. Тобто ці дороги такі широкі зроблені для того, щоб можна було їхати, і ті, що поставили машину, то їх не об'їжджаєш, як це було, як це є у нас в Україні. У нас, коли поставив на такій дорозі, то завжди треба об'їжджати. Тут ця проблема вирішена. Оце широка полоса, вона поділена, от подвійна жовта сплошна. І це тільки для однієї машини. Їхати треба ось так, біля лівого, ближче, ну, до полоси, зліва. Зліва їхати треба по цій полосі. А справа, як далі бачите, і зараз бачите зліва і справа, це місця для парковки автомобілів. Тут їх можна паркувати. Отак от як це роблять. А зліва їдуть. І тому, тобто тут навіть справа ніхто мене не може обігнати, якщо є місце для обгону. І я не маю права їхати справа. Щоб мене обганяли зліва. Така полоса тільки для однієї машини. Ззаді, спереді можуть їхати мене.